За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Зафіксуй, зафільмуй та іди до суду. Народні обранці розв'язали руки простим українцям та дозволили їм самим ловити чиновників-хабарників. За відповідний законопроект депутати проголосували вже у другому читанні. Надається юридична зброя у протидії корупції, яка полягає в наступному, дозволяє ініціювати особливий порядок кримінального провадження, користуватись технічними засобами для фіксування злочину, подавати клопотання про застосування заходів забезпечення у кримінальному провадженні. Історичний, революційний, реформаторський. Як тільки цей законопроект не називали. І по суті, він дійсно є таким. Адже кожен українець буде користуватися такими ж правами, як і слідчий і прокурор. Він стане повноправним учасником розслідування кримінального провадження. Більше того, якщо слідчі саботуватимуть відкриття проваджень або оголошень підозр, людина матиме право напряму звертатися до суду. У Польщі подібний закон вже давно діє. Дієвість у боротьбі з корупцією 100%. Коли Польща запровадила цей закон, три випадки було, коли притягли до кримінальної відповідальності чиновників, як пошептало. Однак одностайності серед народних обранців не було. Із першої спроби проголосувати за проект закону не вдалося. З проханням до слова тягне руку Юрій Луценко. Повертатись. Ми не готові голосувати за нього в цілому. Ми вважаємо, що знімати верхню планку судового збору можна лише по господарським справам. Для фізичних осіб ми не готові. Голосують знову і нарешті рішення прийнято. Згадали у Раді, як заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чоботаря. У п'ятницю він отримав повістку про підозру, а після чого благополучно поїхав до Відня. Саме на його прикладі пропонують показати, як має працювати цей закон. Я закликаю сьогодні консолідуватися громадянському суспільству, силовим структурам України, усього світу, притягти його сюди і судити. Це буде показовий суд, який продемонструє чітко всьому світу, Україна бореться з корупцією за допомогою громадянського суспільства.